Багатостраждальна Херсонщина – регіон, який російське військо продовжує стирати із лиця землі. Від ворожих обстрілів тут щодня страждають будинки мирних людей, школи, дитсадки, лікарні. Усе це потрібно відновлювати. Сьогодні в нас такий пілотний проєкт. Ми розпочинаємо з Херсонської області. І сьогодні от спробуємо говорити дійсно напряму з кожною громадою, так, щоб кожна громада мала можливість поставити питання і отримати відповіді від будь-кого, хто сьогодні присутній на президії. І масштаби руйнувань, які були завдані діями окупаційних військ, наразі дуже складно оцінити. Зокрема, з урахуванням того, що частина території Херсонщини, на жаль, ще досі тимчасово не підконтрольна Україні і продовжуються важкі бої за її звільнення. Проте такі глобальні трагедії, як підрив росіянами Каховської ГЕС, широко відомі усьому цивілізованому світові. Жителі деяких районів і досі не можуть оговтатися після підриву окупантами Каховської ГЕС. У Міністерстві захисту довкілля та природних ресурсів підрахували, Україна втратила понад 70% води із Каховського водосховища. Затоплено багато лісів, ми розуміємо, що половину з яких ми потенційно втратили, але зупинюсь лише на тому, що пораховано на сьогоднішній день понад 146 мільярдів гривень збитки нашому довкіллю за даними Держекоінспекції. Екологічна ситуація та відновлення водопостачання на деокупованій території Херсонщини. Саме цим питанням приділили найбільше уваги на Конгресі, який очолив глава Офісу президента Андрій Єрмак. Зокрема, на засіданні вирішили пришвидшити буріння нових свердловин, ремонтувати та будувати водогони. Майже 700 тисяч українців залишилися без доступу до питної води. Силами системи внутрішніх справ вдалося налагодити регулярний підвіз води у постраждалі райони в перші дні. До цього процесу залучено 75 одиниць техніки, які на сьогоднішній день також працюють в зоні лиха. У Міністерстві внутрішніх справ запевняють, Херсонщина досі залишається небезпечним регіоном для життя, адже росіяни залишили тут багато смертоносного залізяча. Близько 300 поліцейських на Дніпропетровщині та Херсонщині залучається до патрулювання прибережної зони, бо найбільша небезпека саме в болотянистій поверхні, яка залишилася після відходу води, та ймовірній прихованій мінній небезпеці. Потоки води змили встановлені окупантами протипіхотні та протитанкові міни, боєприпаси і інші вибухонебезпечні предмети. Наші фахівці обстежили близько 740 гектар територій у постраждалих районах. Знайдено та знешкоджено близько 100 вибухонебезпечних предметів. Херсонщина є не лише фортпостом у стримуванні російського війська, а й вагомою складовою соціальної, економічної, екологічної, культурної сфер життя всіх українців. І цей регіон потрібно якнайшвидше відновити і захистити. Це і захист людей, які знаходяться на цих територіях, і відновлення нормального життєзабезпечення в деокупованих районах Херсонщини, і гуманітарне розмінування, і підтримка бізнесу, що попри всі складнощі не припинив свою роботу. Хочу зі своєї сторони лише подякувати за організацію цього формату. Дуже практично, мені здається, дуже корисно для всіх учасників цього спілкування. Головуючий Конгресу Андрій Єрмак зазначив, що такий формат буде продовжено, аби почути усіх громадян. У планах долучити іноземних дипломатів із країн, які співпрацюють з регіонами нашої держави. Михайло Манелюк, подробиці, телеканал «Інтермарафон», єдині новини. Зокрема.